Пушкіна, пам'ятаєте, казку про золоту рибку, як безпідставно зростають бажання і втрачається почуття реальності. Нині саме про це. Звиклим до великих залів і просторих знімальних майданчиків затісно у керівних коридорах на Банковій. Зеленський рванув на оглядини до Брюсселя. Are you missing Poroshenko? Ну, чи кращий? Не буду забігати поперед батька в пекло. Після гучних обливань піджаків, штурму міськради та наметового містечка мер Львова Андрій Садовий нарешті взявся за свої обов'язки. Андрій Іванович на сесії, і це вже подія. Але ви не повірите, він навіть намагався відповідати на запитання депутатів. Про гроші для олігарха Чуркіна, про сміттєпереробний та непотріб, про ремонти доріг у місті. Але всі його промови дуже красномовні. Оратор від Бога. Мечами, як телята. Це міський голова говорить так про львів'ян з активної позиції, які були проти сортувальної лінії сміття у своєму районі. Гарно мер відгукується про людей. Цікаво, а він знає, що про нього думають містяни? І знову Православна Церква України, і знову Українська Православна Церква Київського Патріархату. То Філарет люб'язно схиляється до Епіфанія, то Філарет нищить Епіфанія. І тут не справа в тому, хто хоче бути ближчим до Бога. Боротьба не за цінності духовні, а земні. Ділять храми, а значить і прибутки, і де варитимуть миро – вдома чи за морем у Константинопольському Банякові. Навіть Варфоломій грозить пальчиком. Після надання автокефалії – це відповідальність головного єпископа Православної Церкви України і його високопреосвященства Епіфанія – управляти історичною церквою, зміцнювати єдність українського народу, сповідуючи християнські цінності, засновані на Євангелії. Варфоломій – Вселенський Патріарх. До чого тут документи у церкві, і конституція у державі, і відповідальність мера в місті, коли просто є звичка, точніше комплекс – Наполеончик. Вирватися з грязюки, покнязювати і знову до Пушкіна. Народ, який допустив їх до корита, повного і ситого. Сам поки дивиться, як крізь корито старе, потріскане, витікають останні краплі добробуту. Читайте класиків.